Погода, а точніше негода, яка здатна втручатися в людські плани і кардинально їх змінювати, знову розгулює Україною. До дощів з грозами та шаленого вітру тепер долучився ще й вересневий град. На Житомирщині град розміром з яблуко потрощив вікна в будинках, побив машини. Місцеві жителі в соціальних мережах скаржаться, що постраждало їхнє майно. Чого ще чекати від погоди найближчим часом? Дізнайтесь з наступного сюжету. За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Україною просуваються масштабні грози та шквали. Вони вже встигли накрити західні території країни і тепер поступово рухаються на схід. Крім злив та буревіїв, небезпеку становить потужний град, який вже випав у Житомирській та Вінницькій областях. Люди просто приголомшені його розмірами. Деякі екземпляри були й до 200 грам. Ось півгодини, град ще не розтаяв. Град розміром з куряче яйце фактично не випав, а бомбардував населені пункти. Крижані снаряди розбивали все на своєму шляху – автомобілі, шибки, дерева та дахи будівель. Ось град робив ось такого розміру він був, пробивав шифер. Я думаю, якби по голові дало, вбило би. Тільки дивом ніхто з людей серйозно не постраждав. Найбільшу розруху град приніс у селище Крижопіль. Села Голубече та Красносілка, що на Вінниччині. Там вже планують обходити жителів, аби визначити збитки та ухвалити рішення про компенсацію. Величезний град також пошкодив і лінії електропередач на території Житомирської та Вінницької областей. Наразі 7 населених пунктів залишаються відрізаними від електропостачання. До того ж, відключено 69 трансформаторних підстанцій. Бригади Обленерго вже працюють над якнайшвидшим усуненням наслідків негоди. Нагадаємо, декількома днями раніше Закарпаттям прокотився руйнівний бурелом. Він знищив понад 1000 гектарів тамтешніх лісів. Могутні високі дерева ламалися під натиском вітру, як сірники. Деякі виривало прямо з корінням. Бурелом став наслідком потужного урагану, який прийшов в Україну з Румунії. Український гідрометеорологічний центр повідомляє, на цьому негода для українців не закінчилася. У Київській, Чернігівській та Херсонській області очікується сильний вітер. У Миколаївській, Одеській – потужні грози. А от дощ із градом накриє Черкаський та Кіровоградський регіон. На західних територіях і надалі литимуть сильні зливи, через які рівень води в річках підніметься. У Карпатах в цей час існує загроза виникнення силових потоків.